Свічки і теплий чад, з високих хор лунає спів туги і безнадії, навколо нас кати і кустодії, синедріон і кесар і претор. Це доля наша, смутний узор, це нам пересторогу півень піє, для нас на дворищі багаття тліє, і слух гуде архірейський хор. Мабуть, і Всевишньому була не сила заступити це вселенське зло. Місце духовного подвижництва і православних святинь, Соловецький монастир, який проіснував 5 століть, і де за увесь цей час відбувало заслання 500 в'язнів, у 20 столітті майже на 20 років стає імперією смерті для сотень тисяч репресованих. Нове ім'я цієї імперії – Соловецький табір особливого призначення. Из постановления Совета народных комиссаров СССР от 13 октября 1923 года организовать Соловецкий лагерь принудительных работ особого назначения и 2 пересыльно-распределительных пункта в Архангельске и Кеме. Организацию и управление указанным лагерем и пересыльно-распределительными пунктами возложить на ОГПУ. Все угодья, здания, живой и мертвый инвентарь, ранее принадлежавшее Соловецкому монастырю, передать безвозмездно ОГПУ. Заместитель председателя Совета народных комиссаров Рыков. Особливе призначення Соловецького табору полягало в тому, що сюди відправляли людей не за конкретну провину, а за спосіб мислення. Людей, котрі самим фактом свого існування суперечили і несли загрозу радянському ладові. В табори потрапляли ті, чиє походження, виховання, освіта, культура, знання видавалися соціально ворожими, не відповідали духу нової епохи.
О, як мене втомили рядки готичних літер! Як хочеться дихнути свобідними грудьми! Вгорі погідне сонце, десь за горами вітер, скрізь неростанний килим дев'ятої зими. Зима 1921 року у Баришівці видалася сніжною і суворою. Місцеві селяни по-своєму називали її «дев'ятою». Тоді у Баришівці вони троє і зблизилися: Микола Зеров, Павло Филипович, Освальд Бургард. Приїхали сюди з голодного і холодного Києва викладати в соціально-економічному технікумі. У Києві згодом зав'язалася дружба з Максимом Рильським і Михайлом Драйхмарою. Відчували духовну спорідненість і спільні поетичні інтереси. На одній із літературних київських вечірок на адресу поетичної п'ятірки було кинуто слово «неокласики». І вони візьмуть цю назву як прапор своєї позиції наближати українську літературу до світових вершин і традицій. Чи думав тоді він, Зеро, що вірш, у якому вихлюпне емоції тієї зимової прогулянки з друзями, обернеться для нього через кілька років політичним обвинуваченням? На своє нещастя, Зеров опублікував цього вірша у 1926 році, себто на 9-й рік пролетарської революції, чим дав привід Панасу Любченкові написати статтю, в якій він закидав Зерову контрреволюцію, тлумачив символічно слова «скрізь неростанний килим дев'ятої зими» та бажання дихнути свобідними грудьми. Освальд Бургард, літературний псевдонім Юрій Клен. Поет-неокласик, перекладач, літературознавець. Восени 1931 року виїхав до Німеччини. Автор поеми «Прокляті роки» та епопеї «Попіл імперій». Так небезпечно було надрукувати зовсім невинного вірша про природу або хвилевий настрій. Політику шукали там, де її не було зовсім. У літературі Микола Зеров заявив про себе спочатку як глибоко ерудований критик. Ще навчаючись у Київському університеті на історико-філологічному факультеті, друкується в українському педагогічному часописі «Світло» і газеті «Рада». Як для студентського віку він був досить зрілий, мав ґрунтовні знання і власні судження, серйозно займався історіографією. Давалися в знаки не лише виняткові здібності, вдумливість, працьовитість, а й системна освіта, починаючи з батьківського дому і упродовж усього навчання, а особливо у Київській гімназії, де захоплення латинською та давньогрецькою мовами сформувало майбутні літературні уподобання. В університеті Зеров став одним із лідерів студентської громади, очолює опозиційний рух проти утисків студентів. У травні 1914 року випускник Микола Зеров блискуче захищає свою першу наукову роботу «Літопис Граб'янки як історичне джерело і літописна пам'ятка» і залишає Київ. Златопіль – провінційне містечко на межі Київської і Херсонської губернії – стає на 3 роки місцем його роботи. Викладає у гімназії латину, історію, літературу, але доля дає йому шанс.
у 1917 році знову повернутися до Києва. Микола Зеров отримав запрошення на посаду викладача латинської мови Другої Київської української гімназії імені Кирила Мефодіївського братства, столиці України, де творилася нова культура молодої нації, вабила його. Учні його влаштували для нього урочисті й зворушливі проводи. Виголошували промови, на які він також відповідав. А в час від'їзду схвильована шкільна молодь, що гаряче полюбила його, винесла Зерова на руках до вагона поїзда. Софія Зерова, дружина письменника. У Києві також зраділи з повернення Зерова. І відразу ж запропонували йому посаду редактора бібліографічного журналу «Книгар». Адже він знав усі нові книжкові твори, стежив за всіма сучасними виданнями. Ми пропливали вдвох, я й чарівник Вергілій, сагою дивною без котвиці й весла. Ми їхали вперед, і хвиля нас несла до ніжних лотосів і сніжно-білих лілій. Ці ніжні лілії, що упояють чаром, далеко від землі Авалле Лакрімарум, зросли тут засівом Господньої руки. Перші сонети, перший недрукований переклад, четверта еклога Вергілія. Як давно то було? А Вергілій і зараз з ним, Енеїда, мрія і справа тепер уже останку його життя. Туга Енеєві в розум запала, і знизивши очі, з темного гроту виходить і в думі смутній розважає смертної долі темноту. «1920-й» став знаковим у житті і творчості Зерва. Опубліковані його антологія римської поезії, де були вміщені переклади з Катула, Вергілія, Горація, Овідія, Марціала і нова українська поезія, що стали помітним явищем у літературному процесі. Обкладинку до антології римської поезії створив ректор Української академії мистецтв Георгій Нарбут, навколо якого в той час сформувався елітарний гурток діячів української культури, куди входили Павло Тичина, Лесь Курбас і де часто бував Ізеро. Того ж року він одружився з Софією Лободою. Вінчалися ми у Борисоглібській церкві на бульварі Шевченка. У церкві давно не топили, стояв нестерпний холод, тому ми всі були в пальтах. Пані кадила не засвічували, і хору ніякого не було. Навіть наші вінчальні свічки були не з білого, а з жовтого воску. Але все це для нас обох було абсолютно байдуже. Дорогой Соник, о занятиях своих могу сообщить немного. Все тот же Гаявата. Кроме трубки мира, перевел еще один эпизод.
Сравниваю свою работу с переводом Бунина. У Пушкина можешь прочесть: на свете счастья нет, но есть покой и воля. Працювати, чого б це не коштувало, не змарнувати часу, скільки ще дасть доля. Що ж це не Баришенка? Так вільно, як там, ніколи потім не було. То був останній ковток творчої свободи. Часи, згаяні у Баришівці, були добрими часами. Лукроза наша стала культурним центром, який випромінював світло на всю округу. Зеро викладав там, окрім літератури і історії, свою улюблену латину для охочих її вивчати. Хоча предмет цей по всіх школах був скасований, як непотрібний пролетаріатові. Викладання його було свого роду контрреволюційним актом. Я в повному обсязі читав курс всесвітнього письменства, предмет якого теж ніде не читалося. У Баришівці писалися всі ті вірші, що потім увійшли до Камени. Камена, яка вийшла друком 1924 року, стала першою і єдиною за життя збіркою, де були вміщені оригінальні поезії Миколи Зерова, сонети і олександрійські вірші. У назві і оформленні книги естетичні критерії автора, високе мистецтво, досконалість форм і краса. Самі ж поезії вражали вишуканістю мови і глибиною філософського бачення. Звертаючись до форми сонета, олександрійського вірша, пушкінських ямбів, до чітких лермонтовських розмірів, неокласики критикували недосконалість форми, вбогість рими, огріхи в ритмах деяких ультралівих поетів. Останнє ж гучною псевдореволюційною фразою, позбавленою усякої глибини і сенсу, усіляко намагалися підірвати і зруйнувати традиції великих поетів, видаючи себе за дійсних творців революційної поезії. Насправді ж, це були нездарні і просто малописьменні люди, які тільки робили собі кар'єру, переступаючи через людей, знання, працю і всіляко обкидаючи їх болотом. Але ці кон'юнктурники часто досягали своєї мети і псували чимало крові і Рильському, і Зерову. Неокласики вчились у поетів, що твори їхні давно визнані за класичні, зокрема у парнастів. Зеро вчився не лише у парнастів, а ще й у античних авторів – греків і переважно римлян. Завжди я його заставав за перекладами Горація, Вергілія, Марціала та інших. А всі поети вчилися мови у Зерова. Багатство його словника було незрівняне. Навіть Тичина і Рильський давали йому перечитувати свої твори перед тим, як їх друкувати. Це була людина, яка дивувала своєю незглибною пам'яттю. Бо він міг цитувати цілими сторінками твори не лише українських авторів, а й Пушкіна, античних митців. Праця над латинськими класиками та французькими парнастцями може нам у великій стати пригоді, звернувши нашу увагу в бік артистично обробленої, багатої на вирази, логічно спаяної, здібної передати всі відтінки думок мови. В цьому перше оправдання такої праці перед лицем сучасності. Хіба минуле не зв'язано тисячою ниток з теперішніми сучасними? Ви пам'ятаєте, в дні 30 тиранів була та сама навісна пора. Безмовний Пнікс
безлюдна агора і безголосся суду і пританів. Езопівська мова давньогрецьких образів і мотивів могла сказати вдумливому читачеві значно більше. Наближення кривавих туманів, чорних днів, плачів у селах під батогом зневажливого обра. Хіба це не атмосфера України початку 30-х і не пересторога суспільству, схована у майстерну класичну форму, далеку від голого естетства, в чому звинувачували Зерва критики від пролетарського мистецтва? Ми прийшли сюди від плуга. Нам чуже все, про що пише Зерва. Він сидить на Парнасі і бавиться цяцьками. Гадаю, що для розвитку нашої літератури потрібні три речі. Засвоєння величного досвіду всесвітнього письменства. Селькор, що сіє зерна освіти, культури, ленінізму на широкому селянському полі, і що сам вчиться, вчиться і вчиться, що не боїться сказати правди в очі і не боїться глянути в очі небезпеці. Це боєць, це селькор. Яка ж гірка, о Господи, ця чаша, ця старосвітчина, цей дикий смак, ці мрійники без крил, якими так поезія прославилася наша. Що не митець, то флегма і сіряк, що не поет, сентиментальна кваша. О ні, Пегасові потрібна паша, щоб не загруз у твані не борак. Класична пластика і контур строгий, і логіки залізна течія. Оце твоя поезія дорога. Зерв визначав неокласицизм як противагу літературним сірякам, культурній обмеженості. Це була особлива філософія, форма перегляду стосунків людини з часом, з культурою, з собою. Неокласицизм в уявленні українських парнасців передбачав наповнення сучасності енергією античності, міфології, довершеної краси. І це, на думку Зерва, повинно одухотворювати сучасність. Схожі ідеї висували свого часу німецькі генії Гете і Шиллер, котрі вбачали в античності утілення краси, рушійну силу перетворення суспільства. Для пролетарської художньої літератури без всякого сумніву корисніше, гіперболічно, в мільйон разів, радянський інтелігент Зерв, озброєний вищою математикою мистецтва, ніж сотні просвітян, що розуміються в цьому мистецтві як свині в апельсинах, що на 7-му році революції раптом зробилися революційні ж самого Леніна. Амплітуда полемічних пристрастей в українському літературному процесі досягла апогею. У квітні 1925 року Микола Хвильовий, занепокоєний малоосвіченістю і політичною заангажованістю поетів нової доби, друкує свій перший лист до літературної молоді і ставить запитання: «Камо грядеше? Куди йдемо? Європа чи просвіта?» Микола Зерв, активно включившись в дискусію, відповідає: «Ad fontes, до джерел». В наших літературних обставинах все ще мало справжньої культури, мало знань, мало освіти. Така самоосвітня праця буде першим кроком на шляху до того, що Хвильовий умовно назвав Європою. Перебороти її ми можемо, тільки опанувавши її здобутки. Хочемо ми чи не хочемо, а з часів Куліша і Драгоманова, Франка і Лесі Українки, Коцюбинського і Кобилянської, європейські теми і форми приходять в нашу літературу, розташовуються в ній. І вся справа в тім, як ми цей процес об'європеювання
опанування культури проходитимуть. Як учні, як несвідомі провінціали, що помічають і копіюють зовнішнє, чи як люди дозрілі і тямущі, що знають природу, дух і наслідки засвоюваних явищ і беруть їх зсередини, в їх культурному єстві. Як по правді вам сказати, то від вас єдиного поки що я маю цілковиту підтримку. Хоч як це не парадоксально, але в тій боротьбі за пролетарське мистецтво, яку мені приходиться провадити, тільки ви один правий, підбадьорюєте мене. Страшна плутанина понять у мізках малоосвіченого молодняку письменницького спричинилася до того, що мистецтво, яке черпало не з джерела сучасності, почали вважати за щось вороже, ідеологічно шкідливе. Згодом довелося поборювати гуртківство, бо приналежність до організації плугу чи гарту почали вважати за прикмету письменницького хисту, патентом на талановитість. Ми хочемо такої літературної обстановки, в якій будуть цінитися не маніфест, а робота письменника. Не письменницький кар'єризм чоловіка із організації, а художня вибагливість перш за все до самого себе. Послідовна і безкомпромісна позиція професора Київського інституту народної освіти, так на той час іменувався університет, лідера неокласиків Миколи Зерва на диспуті 24 травня 1925 року в бібліотеці Всеукраїнської академії наук та у виступах в пресі під час літературної дискусії безперечно додала йому вороже налаштованих опонентів, і скоро він не раз це відчує. З доповіді на червневому пленумі ЦК КПБУ, 1926 рік. Тепер серед українських літературних груп типу неокласиків спостерігаємо ідеологічну роботу, розраховану саме на задоволення потреб української буржуазії, що зростає. Характерне для цих кіл прагнення спрямувати економіку України на шлях капіталістичного розвитку, тримати курс на зв'язок з буржуазною Європою. Курс на культурний зв'язок з Європою був розцінений як антирадянський курс. Павло Филипович тоді в епітафії неокласикові написав: «Кінець мечем Дамокловим нависла сувора резолюція ЦК». Він неначе перечував. Процес СВУ, так званої спілки визволення України на початку 30-х, став зламним етапом. 45 відомих діячів науки та культури були звинувачені у причетності до терористичної націоналістичної організації, що нібито ставила завданням відновити самостійну Українську Республіку. Цей процес проходив у Харківському оперному театрі як політичне шоу, на яке навіть продавалися квитки. Він мав на меті в зародку задавити можливий потенційний опір в Україні сил національного відродження, а в очах суспільства обґрунтувати подальше переслідування національної інтелігенції. Серед учасників процесу були близькі Зерову люди. В цій справі притягалися Максим Рильський, брат Зерова Михайло, а також добрий знайомий Ананій Лебідь. Зерова викликали до суду як свідка. Мені потім розповідали, що коли він промовляв, його слухали всі, затамувавши подих. Від того часу становище Зерова ще погіршало. Йому дорікали за відрив від мас, жорстоко критикували за неактуальну тематику. У пресі час від часу з'являлися
Випади проти нього насправді нічим не обґрунтовані. Жили ми тоді дуже непевним, неспокійним життям. Раз у раз доводилося чути, що хтось із знайомих репресований. Зеро впитався мене ввечері. Як тобі здається, чи прийдуть по мене сьогодні? Я відповідала непевно. Ні, не прийдуть. Лягай спати. А Україною вже котився розгром літературних організацій. Ліквідовано Вапіте, заарештовано Куліша, Досвітнього, Слісаренка. Така ж доля письменників із Ланки, Підмогильного, Плужника, Антоненко Давидовича. Зеров розуміє, що після директив пленуму ЦК йому буде відмовлено в публікації річних оглядів української літератури. Фактично, це заборона його публічної, літературної і критичної діяльності. Де взяти сил, щоб витримати цю наругу і цинічні звинувачення, буцімто у невизнанні радянської дійсності? Як не зламатися, тільки працювати? І він поринає в роботу на своєму останньому острівку професора Київського університету, читає, як завжди, блискучі, ґрунтовні лекції з української літератури, на які збираються студенти навіть з інших курсів, і які зазвичай, як і кожен його публічний виступ, завершуються бурхливими оплесками. Я йому казала, оплески пробачають лише артистам. А ти не артист. Згодом Микола Костюч з гіркотою говорив мені, що я мала рацію. У цей період він пише передмови до творів українських письменників, що їх видавали Книгоспілка та Сяйво. Ці монографії потім увійшли до книги «Від Куліша до Винниченка». Однак невдовзі Книгоспілка буде реорганізована, Сяйво зачинене, Куліш і Винниченко одержать тавро антирадянських. Територія його діяльності невпинно звужується. 33-й дав трагічний сигнал. Самогубство Миколи Хвильового. Революційний романтик, якого Зеров глибоко поважав, як людину великої моральної сили, відважного духу і сміливої думки, із яким мав щире листування. Сумніву не лишалося. Розплата за слово невідворотна. Роки загостреної класової боротьби створювали для Зерова своєрідний модус вівенді неліквідованого, але що підлягає ліквідації класового ворога. Віктор Петров, літературний псевдонім Домонтович, письменник, культуролог, літературознавець, близький друг сім'ї Зерових. У 1940-ві роки виїхав за кордон, працював на розвідувальні служби СРСР. У 1957 році, повернувшись з еміграції, одружився з Софією Зеровою. Автор книги «Українські діячі. Жертви більшовицького терору». Зерова позбавлено можливості бути критиком, поетом, істориком літератури, редактором. Його поставлено поза літературою. У нього відібрано всіляку можливість літературної праці. Відібрано все. Все, окрім професури. Це поки що йому залишено. Але чи надовго? Тим часом мовчати теж заборонено.
З кожного приводу от Зерова і Филипповича вимагають самокритичних заяв і політичних декларацій. Він живе з тавром неокласика. При виході на вулицю на нього чатує незмінний шпик. Його колишній кращий учень публічно відхрещується від учителя, обвинувачуючи його у буржуазному націоналізмі. Ще вчора він слова точив мені медові, і скільки приязні було в облесній мові. Та утиральничок скрашав поважну стать. Він бачить наперед годину злої страти, а руки прийдеться від крові обмивати. Тож ліпше рушника на похваті держати. Осінь 1934 року. Істерія пошуку ворогів набирає обертів. На зборах в університеті лунають виступи проти заматерілого контрреволюціонера професора Зерова. Партком оголошує постанову, в якій Микола Зеров звинувачується як місцевий націоналіст. Після цього його знімають з посади професора і позбавляють права читати лекції. Щоправда, залишають поки що на науковій роботі, але вже через 2 місяці без будь-яких пояснень Зерова звільнено з університету остаточно. Того ж дня, 1 листопада 1934 року, помер від скарлатини його 10-річний єдиний син Костик. Хвороба була тяжка. Як ми не боролися за його життя, врятувати його не вдалося. Я теж заразилася від нього скарлатиною. В лікарні нас поклали до різних відділів. І дитина померла без мене. Мені відразу про це не сказали. Я теж була в тяжкому стані. Увесь тягар страшного лиха звалився на бідного Миколу Костюча. На самоті він зустрів тяжкий удар долі. Сам поховав сина. Про смерть його написав мені до лікарні згодом, коли минула криза моєї хвороби. На поховання сина прийшло лише декілька вірних товаришів. Над свіжою могилою, обливаючись слізьми, він востаннє говорив із сином латинською мовою. То був щасливий 10-літній сон. Так повно кров у серці пульсувала, і екстатичних сонць легкі кружала, злітали в небо голубий плафон. Та розійшлося чарування щасне. Осінній день, тепло і сонце ясне побачили мене сухим стеблом. Стою німий і жити вже безсилий. Вся думка з білим і смутним горбом немилосердно ранньої могили. А тоді Костику було 2 роки, як вони всією родиною поїхали до батьків у Зіньків. З Полтави добиралися кіньми на возі, степовою дорогою. Я бачу їх заломами поволі, вони сповзаються за шляхом шлях в розлогих і закурених полях, там, де струнки шикуються тополі. Я знаю їх, мов спомин ранніх літ, мов Гоголя невитравлений слід, мов співи давнини повноголосі. Він мав такий піднесений настрій,
радів ночівлі під зоряним небом, яке так добре знав ще змалку від батька. Кожній рослинці пам'ятав назву по латині, все це батькова наука. Костянтин Іраклійович був учителем, потім директором місцевої школи, згодом інспектором. А мати з козацького роду Яреськів, що жили поблизу Диканьки. З 5 синів Зерових було ще 2 доньки. Четверо стали відомими людьми. Дмитро – видатний ботанік, Костянтин – гідробіолог, Михайло – талановитий поет і перекладач, працював під псевдонімом Михайло Орест, і Микола – теж поет. Початкову освіту він здобув тут, у Зіньківській двокласній школі. Його однокласником був Павло Губенко, майбутній письменник Остап Вишня. В цьому будинку вони не раз збиралися в письменницькому колі. Все це він радо показував дружині, все викликало у нього приємні, безтурботні спогади. І було так сонячно на душі від того, що всі вони тут разом і щасливі. Загроза арешту стала цілком реальною. Приголомшений усім, що сталося, Зеров на початку 1935 року їде до Москви, сподіваючись знайти там хоч якусь роботу. Він оселився у знайомих на станції Пушкіна. У той період працював над перекладом пушкінського Бориса Годунова, який вже не міг вийти під його прізвищем, а тому був надрукований під іменем Леоніда Пахаревського. Продовжує перекладати поему Вергілія «Енеїда». Роботу над нею розпочав ще в Києві, але НКВСівське око не залишає Зерова. Після свого дня народження він довго не міг заснути. Душу ятрили якісь лихі перечуття. Наступної ночі за ним прийшли. Під час обшуку вилучено 2 книжки. «Політика» з дарчим написом Григорія Косинки, на той час вже репресованого, та роман Куліша «Чорна рада». 20 травня Миколу Зерова відправили до Києва. У серпні того ж року заарештували Павла Филипповича, у вересні – Михайла Драйхмару. Всіх їх було обвинувачено в причетності до націоналістичної терористичної організації. Щоб доукомплектувати міфічну організацію, до цієї справи були долучені інші арештовані, хоч вони і не мали ніякого відношення до неокласики. Поет Марко Вороний, літературознавець Ананій Лебідь, викладач Леонід Митькевич і співробітник історичного музею Борис Пилипенко. Обвинувачення проти нього було зведене найвеселусіше. Людина, що не вміла не тільки стріляти, але навіть тримати зброю в руках, тому що ніколи не мала її. Людину мирну, доброзичливу, що любила все живе, обвинуватили в керівництві терористичної організації. Жодних конкретних фактів, що підтверджували б це тяжке обвинувачення, звичайно, не було і не могло бути. Однак він був засуджений. 7 томів справи до судового слідства. 7 томів відзеркалення виснажливого катування, скерованого на інтелект. Професора з дня в день, з ночі в ніч примушували? Ні. Переконували визнати, що керований ним
семінар в Інституті народної освіти – це зовсім не семінар, а тільки легальною формою замаскований гурток злочинців, змовників, убивць. Щоб приятельські стосунки поетів – це не особиста приязнь і не дружба поетів, а форма конспірації. Союз терористів, шифр, ширма, спосіб акції. Зночі в ніч в людині розчленовували свідомість. От людини відібрали почуття реальності. Послідовно, невідхильно, жорстоко і невблаганно. З протоколів допиту Миколи Зерова, 28 квітня 1935 року. Вопрос. Вы арестованы по обвинению в причастности к организованной контрреволюционной деятельности. Назовите фамилии ваших соучастников. Ответ. Никакой контрреволюционной деятельности я не причастен. И, следовательно, соучастников назвать не могу. 20 червня 1935 року. Вопрос. Следствием установлено, что вы являлись руководителем контрреволюционной организации и проводили активную националистическую деятельность. Ответ. Руководителем контрреволюционной организации я не был, о существовании ее не знал и никакой деятельности в ней не проводил. Ваш ответ ложный. 9 липня 1935 року. Вопрос. Что вы можете сказать о своей контрреволюционной деятельности? Ответ. Признаю себя виновным, что приблизительно с 1930 года принадлежал к руководящему составу контрреволюционной националистической организации. 11 липня 1935 року. Признаю, что вся моя контрреволюционная националистическая деятельность была направлена против советской власти и коммунистической партии. Смерть єдиного сина зробила його байдужим до всього. І до власної долі. Усі обвинувачення, що їх йому підсовував слідчий, він підписував не читаючи, підкреслюючи тим, що всі ці зізнання вимушені. Все наклепи і брехня, тому не варто й читати. Іншої тактики дотримувався Драйхмара. Він уперто заперечував усі брехливі на нього наклепи і не визнавав вини за собою. Та це його не врятувало. Його судила трійка, заславши на Колиму. Зеров і Филипович отримали по 10 років ув'язнення в Соловецькому таборі особливого призначення. Слон став місцем, де поступово відпрацьовували теорію, практику терору, поширеного на всю країну. Тут встановлювалися норми харчування на ув'язнених, можливості використання колективної праці, способи катувань, масових розстрілів і поховання трупів. Керівники системи вважали, що вони збудували нову фабрику людей. Але з цієї фабрики ніхто не виходив живим. Лише одиниці дивом врятувалися. На Соловецьких островах було створено тоталітарну модель держави. Тут був свій Кремль, роти ув'язнених за класовими ознаками, своя армія охоронців, свій суд, своя в'язниця і гарна матеріальна база, що дісталася від монастиря. Тут друкували свої гроші, видавали газети й журнали, були навіть театри і наукове товариство, яке вивчало природу і пам'ятки історії на території табору. Але все це слугувало камуфляжем для величезної каральної машини, що набирала обертів не тільки на Соловках, а й в усій країні. Перша зупинка етапу – пересильна тюрма в Ленінграді на вулиці Костянтиноградський, 6, неподалік Олександро-Невської лаври.
Звідти дружина Зерова отримує від чоловіка жартівливо-заспокійливого листа. Побрівся і приобрів культурний вид. Камера попалась чудесна. Чотири окна. Цілий день сонце. Вона не знає і не підозрює, що правда зовсім інша. У Кимі, в пересильному пункті, куди потрапляли всі ув'язнені соловецьких таборів, їх обшукували, сортували, формували в роти і доправляли до місця призначення. Суд і заслання. Мука самоти. Ой, як у сяйві небо розкололось. А тиша мертва, і нема мети. Ці рядки він писав у 33-му, пам'яті Чернишевського. Не минуло і двох років, а біла полярна ніч огортає безвістю і його. На табірній медкомісії Зерву дали низьку категорію працездатності. Для лісоповалу він був непридатним, а тому його залишили на роботах всередині табору. Блискучий поет і перекладач, котрий знав 8 мов, прибирав кімнати й господарські приміщення. Згодом пощастило отримати роботу в табірній бібліотеці, а увесь вільний час він майже до ранку займався перекладами. Байрон, Лонгфелло, Пушкін, Вергілій. Для чого буду все це робити? Права не знаю. Вероятно, просто для того, чтобы не утратить сознание связи с прошлыми интересами, с прошлыми занятиями, сознание единства личности. В нашем помещении появился новый прибиральник – профессор Зеров. Он похвалился, что ему пощастило зберегти передані з дому книги и деякі рукописи. Василь Мисик – поет, перекладач, в'язень Соловецького табору. Вечорами, повертаючись із трапезної, він заходив до мене в барак і читав нові сторінки перекладу Енеїди, вивіряючи на слух їхні українські звучання. Працював він багато, до самозабуття. І коли читав переклад, мені здавалося, що оточення наше – чиясь вигадка, марення хворої людини, а дійсність – прекрасний переклад Зерова Вергілієвої Енеїди. Коли він прощався, забирав із собою чудесне враження душевної свободи, почуття незалежності від зовнішніх обставин, властиве тільки людям, що свою працю ставлять понад усе і понад своє життя. 20 декабря 1936 года. Дорогой и милый Соник, мечтаю засесть за зимнюю сказку Шекспира и за сборник поэм и баллад для юношества. Отрывок из Энеиды тебе пришлю. Там тоже много интересного, чисто стилистически. А пока поздравляю тебя с Новым годом, с 1937-м. Авось он будет для нас радостнее трех предыдущих. Те были тяжелы. Влітку 1937-го в таборі посилився режим. Вільне пересування припинено. Прокотилися обшуки, відбирали книги й рукописи. Почастішали етапи на Секір-гору. Політичні лише з чуток знали про таємниці й жахи Секірки. Це там, у храмі Вознесіння Христа, був четвертий штрафний загін Услону і Катівня. Там, у п'ятикутних зірках, викладених із каміння, п'ятірками розстрілювали приречених. Нічого цього не скажеш, не напишеш,
усі листи читають цензори. І мова листів тільки одна, щоб усе було понятно. Тепер із Филипповичем бачитись не доводиться. Зеров на території монастиря, Филиппович у табірному бараці. Не знають обидва, що у цей час їх літературний побратим Михайло Трайхмара далеко на Колимі, в нелюдських умовах каторжної праці, промиває пісок, добуваючи золото. Що в одному з листів до дружини Трайхмара у відчаї напише: «Якщо я не спочину, я падаю на роботі, і тоді мене підвішують, ноги опухли». Можна зректися всього. Можна дійти до остаточного самознищення. Можна всього позбутися, все загубити і нічого не мати. І можна потрапити до в'язниці, стати в'язним. Чимало було тих, що, сидячи під слідством, місяцями витримували гніт допитів і знаходили собі моральну силу не підписувати акт обвинувачення. Але не меншу моральну і творчу силу треба було мати, щоб під час слідства і потім на засланні продовжувати працю над перекладом Енеїди. 19 сентября 1937 года. Родная моя солнышко, погода у нас уже осенняя, рано темнеет, темные ночи, идут дожди. Занятия мои идут в прежнем порядке. Все тот же Вергилий, все тот же Лонгфелло. Шекспир все еще ожидает своей очереди. Из новых моих аппетитов, о которых я писал тебе, кажется, проявился по-настоящему только один. Я почти ежедневно, час-другой, сижу над итальянской грамматикой. Уже мог бы читать божественную комедию. Если будешь посылать посылку, то положи туда немного бумаги, тетрадок, черных ниток и штопок для носков. Довольствуюсь я весьма немногим, а живу в работе, в мыслях и книге. Если можешь, не оставляй меня без денег. Целую крепко. Твой Коля. Только сейчас вспомнил. К зиме из насильных вещей мне понадобятся калоши. Наприкінці 1937 року листи від Миколи перестали надходити. Пакунки, що я посилала, почали повертатися назад. Я писала знову і знову. І посилала пакунки. Але відповіді на листи не було. Пакунки приходили назад. На мої запити до таборової влади у справі Зерова ніхто нічого не відповідав. Підозрюючи, що трапилося нещастя. В стані страшної і глибокої непевності я написала про Зерова та його незрозумілу мовчанку його старому батькові. Я знала, що Зеров листувався тільки зі мною та з батьком, що дуже любив Миколу Костявича. Неймовірно тяжко переживав біду, що сталося з ним. Зеров теж відчував до нього велику синівську прихильність. І ось нарешті, на запит старенького батька Зерова, йому відповіли з табору, що Зеров помер в лікарні в 1937 році. Відповідь була суворо офіційна і гранично коротка. Про жодні подробиці не повідомлялося. Совершенно секретно.
начальник управления НКВД Ленинградской области комиссару Заковскому. В соответствии с моим приказом 00447 приказываю с 25 августа начать и в двухмесячный срок закончить операцию по репрессированию наиболее активных контрреволюционных элементов, содержащихся в тюрьмах Главного управления госбезопасности. Все перечисленные контингенты после рассмотрения их дел на тройках при УНКВД подлежат расстрелу. Вам для Соловецкой тюрьмы утверждается для репрессирования 1200 человек. Нарком внутренних дел Союза СССР, генеральный комиссар госбезопасности Ежов. Совершенно секретно, только лично, капитану госбезопасности Матвееву. Предписание. Предлагается осужденных особой тройкой управления НКВД Ленинградской области, согласно прилагаемых копий протоколов тройки, всего в количестве 1116 человек, содержащихся в Соловецкой тюрьме Главного управления госбезопасности НКВД СССР, расстрелять. Для этой цели вам надлежит немедленно выехать в город Кемь, связаться с начальником Соловецкой тюрьмы, старшим майором Апетер, которому дано указание о выдаче осужденных, и привести приговор в исполнении согласно данных вам лично указаний. Начальник управления НКВД Ленинградской области, комиссар госбезопасности первого ранга Заковский. 16 октября 1937 года. Тут теплий Олексій іще іскриться зрана. Скрізь під ялинами хрумтить тонкий льодок, і струмні талих вод до торф'яних річок іще не гомонять, і сіра далеч тьмяна. О ні, в пустелі цій не випадає манна, сидить лише гризот неублаганний смок і душить тугою мій виснажений крок. А може це не ти, а сам я туманію? Чи скоро ж у мені, о теплий Олексію, минуться туга, біль, розтане темний лід? Чи скоро пролісок прокинеться для мене, і рястом криючи утрати глибокий слід, заграє, зацвіте надії тло зелене? Із рапорту командира оперативного дивизиону НКВС Миронова. Дорога, по которой везли осужденных к месту исполнения приговоров, протяженностью 16 километров от Медвежьегорска, была очень оживленной. Поэтому с целью сугубой конспирации и проводимой нами операции пришлось прибегать к всевозможным ухищрениям, чтобы предотвратить возможные крики со стороны осужденных. Для подготовки к погрузке на машину их заводили в комнату, где снимали одежду, связывали по рукам и ногам. На каждую машину грузили по 28-30 человек, и садилось 4 человека конвоя. Миколу Зерова і Павла Филипповича розстріляли 3 листопада 1937 року. Виснажений каторжною працею, 19 січня 1939 року помер на засланні Михайло Драйхмар. Так знищувався цвіт нації, що на початку ХХ століття дав потужний вибух українського відродження. Слово неокласиків наближало українську літературу
до світового рівня. І слово це, народжене з великого таланту і незламної душі, лишилося невмирущим. В наших літературних обставинах все ще мало справжньої культури, мало знань, мало освіти. Хочемо ми чи не хочемо, а з часів Куліша і Драгоманова, Франка і Лесі Українки, Коцюбинського і Кобилянської, європейські теми і форми приходять в нашу літературу, розташовуються в ній. І вся справа в тім, як ми цей процес об'європеювання, опанування культури проходитимемо. Як учні, як несвідомі провінціали, що помічають і копіюють зовнішнє. Чи як люди дозрілі і тямущі, що знають природу, дух і наслідки засвоюваних явищ і беруть їх зсередини, в їх культурному єстві –